Доброго дня всім. Мене звати Віталій Войцехівський, міський голова міста Золотоноша, що на Черкащині. Наше місто може не таке велике, як Маріуполь чи Тернопіль, але я хотів би підтримати своїх колег. І я не можу не схвалювати і не підтримувати рішення створення Конгресу. Володимир Олександрович, ви єдине повинні пам'ятати, коли будуть проводитись засідання, я думаю, що вони приречені виходити за рамки затвердженого протоколу. Це я почув своїх колег, і ті думки, які у мене в цей момент були, вони перекликалися із думками моїх колег. І по розміру по ДФО. Приклад – велике будівництво. Біля нашого невеличкого містечка за останні 1,5 року споруджена реконструкція, проведена нашої об'їзної дороги. Це кусочок, шматочок Європи в центрі України. Це відразу підняло інвестиційну привабливість нашого регіону. Але, зрозуміло, розбило наші 2 центральні вулиці в нашому місті. Ми не будемо просити гроші, якщо більше відсотків з ПДФО буде надходити в наш бюджет. Тому, Володимире Олександровичу, ми із такої сторони можемо підійти. Також я не буду довго затримувати. Хочу сказати, завтра я прийду на роботу. Мені зададуть питання. Ти був в Києві, бачив президента. Ти за наш басейн запитав? Я почув, що буде споруджено десяток басейнів. Наш басейн готовий на 80%, Володимире Олександровичу. Чи можу я, як дисциплінований міський голова, завтра сказати, що наш президент теж може щось пообіцяти? І ми вас запросимо на відкриття басейну і самостійно відремонтуємо всі свої дороги. Я, в принципі, згоден, що якщо запропонувати українцям в Золотоноші їздити в басейн в Маріуполь, це... На літаку літати. Так. Це дешевший басейн, аніж аеропорт. Я згоден з вами, тому розумієте, ми підтримуємо вашу пропозицію і обов'язково допоможемо, але ще раз наголошую, що наше засідання треба вже завершувати. Але з радістю, в кожному регіоні обов'язково будуть будуватись басейни. Це дуже важливо. Я зараз не хочу говорити про всю програму під назвою, анонс невеличкий зроблю, під назвою «Здорова Україна». Тому ми обов'язково про неї будемо говорити предметно і вже навесні. Дуже вам дякую. Я сподіваюся, що наступні засідання Конгресу не будуть перетворюватися у хотілки. Дуже хочеться вірити. Дуже дякую. Всім добра і миру. Дякую.